Ненависть к России зашкаливает, или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что все ищут диверсантов. Я там читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность. Помните, как у собачье сердце у этого самого, у профессора Преображенского? Не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит. Я впізнаю сексота по наводці, яку він дав чертяці у галіфе, а також по рублях кишені в оці, і рилу, що повсюдно під шапе. А ще він носить вигідну рекламу Москви паскудної терору ФСБ і накладає маску на Панаму, коли за вбивства грошики гребе. Сексот чекає від куратора вказівку, яку прислати фотку і коли. І отримує він лапоті красівку, але ніколи, щоб від і по столи. А ще він має хвіст від ФСБіса, який ховає нишком під штани і косоворотку випускає з пліса під поясок від східної шпани. Сексот тим гордий, що здає сусіда і підставляє кума під удар. Так виродок підвищує лібідо і покращує московський перегар. Як водку зранку п'є то гранчаками, бо стопочка для путінки мала і не борщем закусує ащами. Під Дон Кадирова з тіктоку іншала. Я впізнаю сексота по білоці, і штанцях під туркуваті галіфе, і по московській у кишені в оці, який весь світ сказав відверте фе. Я впізнаю сексота по білоці, і штанцях під туркуваті галіфе, і по московській у кишені в оці, який весь світ сказав відверте фе. А як сидиться у нашій раді Бойку, який так часто їздив до Москви, щоб перед Путіним ставати в позу стойку за порцію посконної халви. Ох, і як страждає по сексоту вишка, що вища міра шльопнув і забув. І паскудному тоді настане кришка, щоб покарання у пеклі він відбув. Ох, і як страждає по сексоту вишка, що вища міра шльопнув і забув. І паскудному тоді настане кришка, щоб покарання в пеклі він відбув. Не братан, вишка! Ага. Ты здесь из-за 47 случаев убийств, 14 случаев изнасилования. И список все продолжается. Да, это уже действительно агония. И это просто последнее издыхание. В Донецке, в Макеевке. Много-много-много. Мы будем приходить по мертвые. Это последнее издыхание.